Мене звати Катерина Одарченко, і сьогодні ми будемо говорити про блок політичної програми партії «Національна платформа», що стосується молодіжної політики. Вкрай важлива тема, коли ми говоримо про майбутнє, і безпосередньо молодіжна політика, звісно, пов'язана із соціальною політикою, із економікою, із сферою освіти. Але зупинимося тут окремо, і так само, як в інших блоках, ми будемо говорити про спочатку наші прагнення як партії, які корелюють з нашими цінностями, після чого ми говоримо про власне виклики, про проблеми, які є в молодіжній політиці, і про наші пропозиції. Ця робота ведеться і аналітиками партії «Національна платформа», і також обговорюється програма безпосередньо з експертами в профільних робочих групах, які ви можете знайти детальні ці обговорення у нас на сайті платформа «In.ua», також в соціальних мережах, особливо ми активні в Фейсбуці, і, звісно, на YouTube-каналі, який ви зараз, скоріш за все, переглядаєте. Тож, наші прагнення. Молодь є головним потенціалом кожної країни, адже це найбільш енергійна та продуктивна частина суспільства. В Україні молоддю вважаються особи віком від 14 до 35 років. На молоде покоління припадає близько 30% усього населення нашої держави. Молодь конче відчуває потребу у розширенні спектру життєвих перспектив, широких можливостей для отримання якісної освіти, працевлаштування, розвитку власного творчого потенціалу та забезпечення житлом. Всі ці пункти мають великий вплив на створення міцних передумов для прискорення розвитку країни, коли кожна молода людина впевнена у власному теперішньому та з упевненістю дивиться в спільне майбутнє. Якісний розвиток нашого суспільства великою мірою залежить від забезпечення гідних умов для життєдіяльності молоді. Держава повинна формувати в української молоді високий рівень патріотизму, культивувати повагу до культури та традицій нашого народу, розвивати почуття громадської відповідальності, значущості та залученості до всіх суспільних процесів, тим самим виховуючи гідного громадянина сильної та квітучої України. Які ж проблеми зараз ми бачимо? Ви можете їх доповнювати, я нагадаю, в коментарях чи листом на сайт нашої партії. Складна демографічна ситуація в країні обтяжується невпевненістю молоді у завтрашньому дні. Фактична відсутність державної молодіжної політики відображається на страху молодого покоління перед створенням сім'ї, а також народження двох і більше дітей. Ось чому більшість молодих людей стоять перед складним життєвим вибором, до якого вони не підготовлені ні психологічно, ні організаційно. Цей вибір став визначатися не здібностями і інтересами молодої людини, а конкретними обставинами. А проблеми, якими роками держава приділяла недостатню увагу в молодіжній політиці, так і не вирішуються. Це низький рівень життя, матеріальна незабезпеченість, безробіття, відсутність умов для поліпшення житлово-побутових умов, ну, тобто власного житла, низька народжуваність, нижче рівня відтворення поколінь, шлюбно-сімейні проблеми, в тому числі рівень власне розірвання шлюбів, неналежний стан здоров'я і зростання рівня соціальних відхилень, тобто маргіналізація, яка присутня, втрата ідеалів, соціальних перспектив, життєвого оптимізму тощо. А відтак все це скорочує вагу молоді до всього населення і вагу активності, звісно. Вирішення цих проблем потребує вироблення та втілення нової соціальної доктрини державної молодіжної політики, яка повинна бути зорієнтована на створення системи професійної підготовки молоді з урахуванням сучасних тенденцій соціально-економічного буття, потреб ринку праці, подолання відчуження молоді від політичних і суспільних процесів, а також забезпечення сталого матеріального становища і впевненості в майбутньому кожного громадянина країни, особливо молодих людей. Що ж ми пропонуємо і за що виступаємо? Ми пропонуємо створення державної програми виховання української молоді в патріотичному дусі, культивування поваги до культури і традицій рідного народу. Я маю на увазі саме здоровий патріотизм, да, і патріотизм громадянина, громадянський патріотизм, да, без крайнощів. Надання пільг для роботодавців, які беруть в першу чергу випускників українських профтехучилищ та вузів.
пільгове кредитування молодіжного підприємництва окремим фондом, реалістична державна програма придбання власного житла молодими сім'ями з кредитуванням на рівні 3% річних без застави та першого внеску стажем до 30, строком до 30 років. Тобто це абсолютно реалістично, в принципі, в тому числі і бізнес у співпраці з муніципалітетами це робив і може робити. Надання довгострокових пільгових кредитів на будівництво власного житла молодими сім'ями та одинокими молодими громадянами. Цей пункт, в тому числі, ми розглядали в плані розвитку сільської місцевості для сільської молоді. Відновлення та розвиток системи молодіжних житлових комплексів та молодіжних житлово-будівельних кооперативів, в тому числі як форми інвестування. Забезпечення конституційного права на виділення земельних ділянок з побутового житла для молоді, знову ж таки. Підтримка молодих сімей в народженні першої, другої і наступних дітей шляхом підвищення виплат від держави. Запровадження механізму соціальної адаптації дітей, що залишилися без батьків, через мережу будинків сімейного типу. Це вкрай важливо, тому що саме діти-сироти залишаються без соціальної адаптації. Ми всі знаємо цю проблему. Можливо, більшість також допомагає подібним дітям і закладам, але тим паче проблему потрібно вирішувати системно. Залучення молоді до діяльності трудових об'єднань, студентських організацій, молодіжних бірж, інших форм зайнятості молоді, особливо для молоді молодшого віку. І в тому числі у співпраці з муніципалітетами. Забезпечення активного дозвілля, оздоровлення дітей та юнацтва як державними програмами, так і муніципальними програмами. Розвиток відновлення мережі молодіжних структур, спортивних секцій, гуртків, знову ж таки, і на муніципальному рівні, і на державному. Залучення молоді до отримання знань, навичок, професійних умінь поза освітньою системою, зокрема, волонтерство і визнання такого цікавого досвіду, в тому числі за європейськими практиками, коли цей досвід також враховується і при прийомі на роботу. Створення соціальних служб для молоді, куди кожен може звернутися за допомогою. На жаль, знову ж таки, насилля і інші негативні аспекти, вони присутні. І якщо є досить багато ініціатив по захисту прав жінок, то з дитинства цих ініціатив менше, держава має звернути на це увагу. Перетворення державних комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл на спортивні центри, клуби, місцевих громад, які відкриті для всіх зацікавлених, це знову ж таки відома практика, тоді покращується якість роботи цих центрів. Забезпечення участі молоді в процесі впровадження політики шляхом проведення громадських слухань, громадських рад, молодіжних громадських організацій і, звісно, студентського самоврядування. Пропаганда серед молоді здорового способу життя з залученням цього моральних спортивних авторитетів, а також ЗМІ, що вже відбувається, але на рівні державної політики. Розширення профілактичної роз'яснювальної роботи з молоддю і груп соціального ризику щодо попередження негативної поведінки в молодіжному середовищі, в тому числі з приводу залежності. Підтримка діяльності дитячих оздоровчих та освітніх установ, впровадження інноваційних технологій та методик формування здорового способу життя, в тому числі через доступність цих програм. Реалізація програми розвиток навичок та умінь самостійного життя для груп молоді, що мають труднощі з інтеграцією в суспільство чи потрапили в складну життєву ситуацію. Стимулювання заходів щодо підтримки суспільних ініціатив за участі молоді, надання їм консультативної діяльності при органах законодавчої, виконавчої влади з реалізацією молодіжної політики, тому що хто ж краще може її реалізовувати, власне, принаймні бути частиною процесу створення цих правил гри. Створення переліку додаткових пільг згідно державній програмі, що надаються сім'ї з дітьми, і поширення надання податкових кредитів, в тому числі більш низьких ставок. Це, знову ж таки, світова практика, яку ми, як партія, вивчали, в тому числі в Ізраїлі. Створення інформаційних освітніх програм для позитивного ставлення до створення сімей та батьківських обов'язків на всіх етапах формування особистості. Це теж є вкрай важливо. Розвиток служби планування сім'ї та надання соціально-психологічної допомоги у вихованні дітей.
Тобто, знову ж таки, і програми соціального житла, і програми адаптації, і програми інтеграції людини молодої працюючої – це є ключове завдання для нашої партії, що корелює з соціальною політикою, і з муніципальною політикою, і, безумовно, є основою для розвитку суспільства, як для міської молоді, так і для сільської молоді. Тут ми, вирішуючи ці питання і впроваджуючи ефективні програми, безумовно, в тому числі поступово повертаємо думки молодих людей з-за кордону в нашу країну, створюючи такі реальні перспективи. Впевненість у завтрашньому дні. Дякую вам за увагу. Мене звати Катерина Одарченко. Будь ласка, формуйте свої пропозиції більш детальні, чи в форматі таких векторів політики, чи в форматі певних конкретних проєктів. Ми будемо раді вашому залученню до діяльності нашої партії, створення осередків, чи роботи в профільних комітетах, в тому числі в комітеті соціальної політики, а відтак і молодіжної політики. Дякую вам.